Я Святослав Окарчук, я українець. Оскільки я виріс в сім'ї людини, яка, скажімо так, відстоювала цю незалежність і багато робила для цього, то для мене це була дуже знакова подія. Останні 2-3 роки нашого шкільного життя ми тільки цього і чекали. Я думаю, що в 91-му році це був подарунок долі авансом. І ми вже 24 роки шукаємо своє місце в історії. І багато на цьому шляху зроблено. Принцип, якому я навчився особисто, ніколи не віддавати своєї свободи. Завжди жити так, щоб залишатись вільною людиною. Не думаю, що є щось, на що я готовий був би це проміняти – свободу. Є багато молодих людей, які точно інші, ніж були ті, хто народились, виросли чи вивчилися ще в умовах Радянського Союзу. Вони розуміють, що життя залежить тільки від них. Чому я думаю, що саме вони будуть будувати нову країну і приведуть її до успіху, рано чи пізно. Майбутнє, безумовно, у нас є, але яке воно, залежить тільки від нас самих. Щоб не було, ти є власник своєї долі.